Вітаю! Новини серед дивися ХТТБ. Коротко про головне. Підписання угоди про асоціацію дасть розвиток вітчизняній економіці і наблизить Україну до ЄС. Майже 51 тисячу дітей прийняли літні дитячі оздоровчі заклади Тернопільщини. Лікарі радять не вживати кавуни раніше сезону, який розпочнеться у серпні. Тернопільське авіашоу зібрало любителів гострих відчуттів поціновувачів ретро-авіації та моделей ретро-автомобілів. Зробити медичну допомогу більш якісною хочуть в уряді. Запланували придбати до кінця року нові швидкі. Закупівля проводитиметься в рамках реалізації централізованої програми за рахунок коштів державного бюджету. А за планом Кабміну, вже наступного року потрібно відмовитися від збирання імпортних білих карет. Більше тисячі авто екстреної медичної допомоги та понад 200 реанімобілів з'явиться в Україні до кінця року. В уряді кажуть, наразі нові швидкі чекають передусім на сході країни, Криму, Львівській та Івано-Франківській областях. Тільки за останні 3 роки ми майже 1800 автомобілів поставили в свою систему скорої допомоги. Це дуже багато, це гораздо більше, в десятки разів більше, ніж за всі предыдущі роки. Однако и потребность у нас всего где-то порядка 20 тысяч автомобилей. То есть менять все надо. За словами Миколи Азарова, попри скрутне економічне становище, гроші на швидкі будуть виділятися. Але кошти повинні використовуватися максимально ефективно. Прем'єр запланував від наступного року збирання медичних карет повністю перевести на власні потужності. Проще простого. Мільярд проконвертував, вигнав валюту за рубеж. Но это означает только одно. Мы теряем свои валютные резервы и где-то создаем рабочие места, где-то оплачиваем труд французов, там, условно скажем, корейцев, а в это время у нас остро стоит проблема, чтобы работали наши предприятия прежде всего. У Кабміні підрахували, 4 українських заводи можуть виробляти щомісяця по 100 авто. Координація роботи підприємств та постачальників обладнання повинна зробити процес збору карет ще швидшим. Перспективи поглибленої і всеохоплюючої зони вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом обговорили сьогодні у Тернополі представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, місцевої влади та економісти. Зокрема, під час семінару мовилося про те, що зміниться для нашої держави у разі підписання Асоціації вільної торгівлі. Також учасники засідання окреслили проблеми реформування системи технічного регулювання в країні. Детальніше у сюжеті. За 2 останніх роки товарооборот між Україною та ЄС перевищив 50 мільярдів доларів і майже сягає того рівня, який був до кризи 2008 року. Підписання угоди про асоціацію зони вільної торгівлі дасть розвиток вітчизняній економіці і наблизить Україну до ЄС. Про переваги для нашої держави у разі ухвалення угоди розповіла головний спеціаліст Департаменту європейської інтеграції Міністерства економічного розвитку і торгівлі України Катерина Крівцун. Україна впродовж 10 років буде скасовувати поступово дію експортних мит у двосторонній торгівлі з Європейським Союзом. А по окремих чутливих товарах, так, наприклад, як насіння з соняшнику, шкір сировина, окремі види брухту кольорових і чорних металів, буде запроваджуватися спеціальний захисний механізм, який буде передбачати стягнення додаткового збору, який буде діяти протягом 15 років. Зважаючи на прагнення нашої держави захистити наш автопром, Україна досягла домовленості про застосування захисних заходів у цій сфері. Тобто Україна впродовж 10 років буде скасовувати ввізні мита на легкові автомобілі по 1% на рік. Також впродовж 15 років Україна буде використовувати спеціальний захисний механізм з метою коригування поставок європейських автомобілів на наш ринок. Цей механізм буде у вигляді запровадження додаткового мита, і розмір мита буде складати 10%.
Напередодні можливого підписання угоди про асоціацію зони вільної торгівлі з ЄС перед Україною постала потреба завершити реформу системи технічного регулювання. Європейська система апріорі відповідає вимогам СОТ, і тому якщо Україна завершить своє реформування відповідно до європейських підходів, вона фактично автоматично виконає свої зобов'язання в рамках СОТ, які вона поки що протягом 5 років свого членства ще поки що не повністю виконує. Система технічного регулювання в Україні, вона досі має риси старої радянської системи гостів, яка більш не відповідає потребам ринкової економіки. Ці рештки старої системи, вони зараз фактично створюють зайвий тягар для виробників і створюють певні жорсткості, да, чи перепони для запровадження інновацій, да, і запровадження ширшого асортименту продукції на ринку. Заступник голови облдержадміністрації Василь Гетько зауважує, відсутність технічних регламентів – це перешкода на шляху вітчизняної продукції до зовнішнього ринку. Тому технічні регламенти є розроблені у Європейському Союзі, і, власне, прийняття таких технічних регламентів в Україні гармонізує наші відносини. Українські підприємства будуть в однакових умовах із підприємствами Європейського Союзу, і так можна очікувати, що штучні бар'єри у торгівлі зникнуть. Що може бути штучним бар'єром? Наприклад, відповідність нашої продукції вимогам ГОСТу, який приймався ще у радянські часи. Така продукція не може бути конкурентною або може бути не допущена на ринок Європейського Союзу, або безперечно, що буде не конкурентна на цьому ринку. Власне, через то нормативне врегулювання цієї проблеми в рамках співпраці з Європейським Союзом дозволить її вирішити. Наші підприємства, крім того, що будуть мати відповідну нормативну базу, повинні підготуватися і до технологічних змін у виробництві, тому що впровадження нових технічних регламентів буде вимагати саме цього. Завершення реформи системи технічного регулювання збільшить товарооборот української та імпортної продукції, а це підвищить рівень податків та кількість робочих місць. Підприємства працюватимуть з новою нормативною базою, новими системою виробництва продуктів та системою контролю за якістю товарів. Цьогоріч станом на 5 липня літні дитячі оздоровчі заклади Тернопільщини прийняли майже 51 тисячу дітей. Понад 72% хлопців і дівчат шкільного віку планують оздоровити до кінця сезону. Наразі в області у літніх оздоровчих дитячих закладах 9 тисяч дітей отримали оздоровчі послуги, 42 тисячі – відпочинкові. До кінця року ми плануємо охопити оздоровлення відпочинком 80 тисяч дітей, що становить 72,5% від загальної кількості дітей шкільного віку. На території області вже розпочали свою роботу 480 оздоровчих закладів, в тому числі 11 стаціонарних заміських оздоровчих табори. 11 дитячих таборів Тернопілля збудовані ще у 60-70-х роках минулого століття, тому усі вони потребують капітального ремонту. Та за браком коштів там роблять тільки поточний. Але, зазначає Ігор Чорний, для доброго відпочинку дітей найбільшу увагу педагогам треба приділяти відповідній програмі. За умовами проживання і харчування хлопців і дівчат наглядає спеціальна робоча група. За харчуванням, перебуванням дітей у оздоровчих закладах, а також їхньою культурною виховною програмою постійно робиться обстеження даних закладів робочою групою облдержадміністрації з питань оздоровлення та відпочинку дітей. До даної оздоровчої групи входять представники Держсанепідслужби, управління сім'ї і молоді, управління Державної служби надзвичайних ситуацій, крім того, департаментів охорони здоров'я і департаментів освіти. 20 липня запрацює дитячий оздоровчий табір «Орлятко» у Теребовлі, який не діяв кілька років. Кавуни та дині максимально накопичують нітрати, тому лікарі радять не вживати їх раніше сезону, який розпочинається у серпні. Як розрізнити фрукти, процес достигання яких пришвидшили хімікатами, з'ясовували наші кореспонденти. У здорової людини нітрати можуть накопичуватися. Однак цей процес відразу невідчутний, зауважують лікарі. А із захворюваннями шлунково-кишкового тракту рані кавуни краще не їсти. Ми придбали частинку кавуна і зараз дізнаємося, чи вміст нітратів не перевищує норму. Визначають вміст нітратів в обласній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Кавуни можна вживати, якщо в одному кілограмі не більше 60 міліграмів нітратів. У динях допускають 90 міліграмів. Якщо вміст цієї хімічної речовини
перевищує норму, фрукти утилізують. Однак, як виявилося, без нітратів кавунів і день не буває. Ми виявляємо підвищений вміст нітрат. Так, буквально тому 4 дні ми виявили на Аляска-Тер-ринку диня при допустимій нормі 90 було 178. Це було 30 кг даної дині. Завезена вона із Херсонської області. Ця диня, звичайно, ми її не допустили до реалізації. Сам процес недопущення, як іде, надсилається повідомлення адміністрації ринку, яка зобов'язана не надати місця або цю продукцію не допустити до реалізації. Пишеться акт вилучення з реалізації. У нашому кавуні вміст нітратів не перевищує норми, тож вживати його можна. Однак лікарі рекомендують їсти тільки середину, бо найбільше нітратів біля шкірки. Тернополянка Любомира каже, що раніше сезону баштан їх не їсть, оскільки були випадки отруєння. Я вже зараз не купую кавунів. Я до ранніх ніяк не ставлюся. Я вже кавуни купую такі, як вже може, за неділі 2-3. Я таких кавунів не вживаємо. А тому що в них багато нітратів є. А як ви про це дізнаєтеся? Дізнаємося, бо ми мали вже такий один випадок, що і ми не купуємо. Не можна вживати пошкоджені фрукти, бо у них нітрати перетворюються в нітрити. Ці хімічні сполуки в 10 разів шкідливіші, тож баштанні культури другого сорту купувати не варто. Не радять вживати кавуни, які розрізали кілька годин тому. У них швидко розмножуються бактерії. Нітрити в 10 раз отруйніші, як нітрати. Так що ці пошкоджені продукти, я б не радив їх використовувати. Без лабораторних досліджень точно виявити вміст нітратів неможливо. При покупці кавуна треба запитувати висновок експертної комісії. Якщо його немає, то якість фруктів може бути сумнівною. Тернопільська обласна бібліотека для молоді запрошує поціновувачів книги у літній читальний зал. Тут кожен охочий зможе прочитати книги з фонду бібліотеки, взяти участь у майстер-класах із бісероплетіння, а також ознайомитися з рухом вільного книгообігу. Детальніше в сюжеті. Літній читальний зал Тернопільська обласна бібліотека для молоді відкрила уже вдруге. Торічній проект був успішний. У книгозбірню записалося більше 600 нових користувачів, тому читальня працюватиме і цього літа. Ми пропонуємо відпочити у нашому літньому читальному залі з користю. Ми пропонуємо майстер-класи, пропонуємо знайомство з новими надходженнями, пропонуємо знайомство з дозвіллєвою літературою. Оскільки цей проект розрахований на різні категорії людей, ми сподіваємося, що тут в нас можна буде знайти якихось друзів, однодумців. У парковій прохолоді всі охочі можуть почитати книжки, газети та журнали, зайти в мережу інтернет. Працівники бібліотеки пропонують різножанрову літературу як українських, так і іноземних авторів, тому кожен знайде цікаве для себе. Я думаю, що літня бібліотека більше приверне людей, оскільки літом можна на свіжому повітрі читати, це більше розвиває і свою уяву, і більше задоволення достає від цього читання. Бібліотека для молоді ознайомлює тернополян з рухом, що називається «буккросинг». Це вільний книгообмін. Після прочитання книгу потрібно повернути на полицю вільного книгообміну, щоб з нею ознайомилися й інші. Гасло руху – відпусти книгу на волю. Всі бажаючі, любителі, читачі, які люблять книгу, люблять читати, мають хорошу можливість поділитися своїми надбаннями, своїми хорошими, цікавими, цінними книгами з іншими людьми, яким також цікаво читати. У нас на абонементі створена така поличка, і всі бажаючі можуть до нас прийти і залишити на цій поличці свою книгу, натомість взяти собі якусь іншу, яка їх зацікавила, яку вони давно шукали. Організатори проєкту не забули й про наймолодших відвідувачів. Для них пропонують ігри та пізнавальні вікторини. Також у літньому читальному залі проводять безкоштовні майстер-класи із рукоділля. Кожен гість бібліотеки зможе виготовити оригінальний сувенір. Сьогодні майстер-класи будуть по бісероплетінню, по браслетам Шамбала, лялька-мотанка з ниток, що ще? Такі будуть квіточки з атласу. Легко дуже вдається і швидко робиться. Досить красиво виходить. Як будете використовувати ці прикраси? Та як прикраса, мабуть, на одяг швидше за все. Можна і на заколку.
наприклад, на національні свята, до вишиванки досить гарно виглядає. Відпочивати з книжкою «Просто неба» людям подобається, адже приємно і з користю проводять вільний час. І любителі гострих відчуттів, поціновуючи ретро-авіації та моделей ретро-автомобілів, сьогодні зібрало тернопільське авіашоу. Прилетіли літаки різних модифікацій, якими керували великобританські пілоти. Відстежували авіафест Олена Герасименко і Петро Заєць. Ось так з інтервалом майже у 5 хвилин приземлялися один за одним великобританські пілоти. Їх хлібом-сіллю радо зустрічали галицькі красуні, представники обласної та міської влад, а також усі, хто не байдужий до авіації. А таких виявилося чимало. Підтримати авіафестиваль на Тернопільському летовищі прийшли не лише представники сильної половини. Жінки з неабиякою цікавістю розглядали дивомоделі та авіаконструкції. Британські льотчики виявились привітними. Охоче знімкувалися з тернопільськими красунями. А жінки-пілоти, їх було двоє серед екіпажу, вразили наших чоловіків. Подібного дійства, кажуть тернополяни, не пригадують. Це дуже цікаво, напевно. Тим більше для Тернополя це не є така ординарна подія, яка відбувається кожного дня. Більшість, хто прийшли, став з неофіційними делегаціями, всі прийшли подивитися на літак, і то на ті, кому подобається небо, кому подобаються літаки. В принципі, люба нормальна людина, коли дивиться в небо, вона хоче літати. Для нас це абсолютно цікаво, тому що, по-перше, це як видовище є цікаве. А по-друге, що ми бачимо перспективу розвитку Тернопільського аеропорту, якраз як аеропорту малої авіації. Який порив до цього, до авіації, він присутній завжди. І з друзями вирішили прийти подивитися, не кожен день таке відбувається в нас. Ви з Тернополя? Так. На подібних дійствах десь були в Україні таких чи ні? Ні, я перший раз. На жаль, вже втратили дуже багато часу і не можемо конкурувати з міжнародними аеропортами, там, такими як Львів, такими як Київ, але от якраз розвиток малої авіації – це для особистих потреб, хтось має свої літаки. Хтось має необхідність такого повітряного таксі, щоб швидше добратися чи до столиці, чи до будь-якого іншого міста. Аеропорт готовий, підлаштований. Це наш тернопільський літак, CTR теж тут стоїть. От, решта всі прилетіли з Рівного, з Черкас, з Вінниці. Любий літак хороший. Звичайно, це цікаво, я вважаю, для всіх, як і для жінок, і для чоловіків. Тут немає якихось обмежень. Доповнила ретро-тематику виставка автомобілів. На літаках ми не піднялися в небо, проте на авто марки «Мерседес» 1935 року випуску нас покатали. Кортеж британських ретролітаків дозаправився і продовжив мандрівку, залишивши тернополянам неземні враження. Всеукраїнська та молодіжна прощі у Марійському духовному центрі, що у Зарониці на Тернопільщині, пройдуть 13-14 липня. Подробиці у сюжеті. Уже минуло багато століть, коли чудотворна Зарваниця стала джерелом Божої ласки для багатьох людей. Цей мальовничий куточок нашого краю є воістину святим місцем, бо тут з Божого провидіння і через заступництво Зарваницької Матері Божої зійшла божественна благодать, яка наповнює спраглі за вірою серця мільйонів паломників. Всеукраїнська проща у Зарваниці щороку збирає тисячі людей. До святого місця з'їжджаються з різних куточків як України, так і за кордону. Чому ми йдемо на прощу і що таке проща взагалі? Тобто слово «проща» походить від слова іншого слова, яке називається «прощення». Тобто, що я є людина грішна, своїм життям, напевно, десь заблукав і своїм життям потребую бути віднайденою, тобто знайти ту правдиву шлях до Бога. Йду на прощу, тому що хочу прощення від Бога, хочу пробачити і простити всіх своїх ближніх, просити на них також прощення. На святі місця це взагалі бажано всім їхати. Ну то, що для пожилих, то трохи за спека, знаєте. А так, то де святі місця, це з покон віків заведено в нашому народі і взагалі в світі, щоб ходити. Що для вас означає, пані Божа? Очищення гріхів. Очищення гріхів в гурті, багато людей помолитися, це не двоє-троє там Бог між нами, так що це для мене дуже багато значить. Цього роду якась жертва, так? Жертва, я не знаю, чи це та якби покликання,
жертва, щоб знайти той час, відділити для Бога? Так, хто здоровий, хто може. Ну так, як в мене ноги болять, то я не дуже їжу по таких, бо я не вистою. Саме місце паломництва означується тим, що в цьому часі Господь через молитву Богородиці за людей і за народ, який прийшов до неї, найперше прощає. Бо проща – це насамперед перепрошення за гріхи. Всіх тернополян запросити на всеукраїнську і молодіжну прощу, яка відбудеться 13-14 липня у Марійському духовному центрі. Знаємо також, що 12 липня в 7 годині зранку тут біля Кафедрального собору, тут в соборі буде відправлятися божественна літургія, тому що маємо великий праздник Петра і Павла. Зразу після літургії в 8 годині буде формування колони, і після цього всі ми, кажу, дружньо, я кажу, єдиною християнською родиною, сім'єю вирушаємо до Марійського духовного центру. Зарваниця до прощі готова, запевняє духовенство. Вздовж шляхів до Марійського духовного центру, якими йтимуть прощани, будуть пункти надання медичної допомоги, а також встановлені намети, в яких люди зможуть отримати консультації волонтерів, втамувати справу, відпочити. Чи плануєте ви цими вихідними відвідати прощу Зарваниці? Так, в п'ятницю. Як часто ви відвідуєте ці святі місця і що для вас значить проща? Стараємося щороку. По можливості. Там того року не було, бо була дитина маленька, а так. Раз в рік до Зарваниці обов'язково треба їхати. На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!